Віктор Гребеньовський був ініціатором придбання органу. Він розповідає, музичний інструмент коштував 5600 доларів. Його для Бучицького костелу в Небовзяття Діви Марії з Польщі придбали меценати. Орган складається з трьох мануалів, які можуть вистроюватися по-різному. Пам'ятаємо про те, що це цифровий орган, який, як сучасна система цифрова, може підключатися до інших інструментів. Старий орган, розповідає Віктор, був знищений ще за радянських часів. Музикант показує, що від нього залишилося. Запчастини, каже, замінити не вдалося. Тут в нас є старий орган, який був з часів 19 століття і до 50-х років. І, власне, з нього вся історія і розпочалася. На горі знаходяться три старих оригінальних труби, це дерев'яні труби з цього органу, які я виняв з смітника, і тут ремонти проводили і залишили так. Збирали гроші на інструмент з лютого по березень. Орган придбали в борг, оплативши половину суми. Решту планують ще зібрати. Тепер богослужіння в храмі відбувається під звучання органу, каже настоятель римокатолицької парафії Даріуш Пєхнік. Особливий інструмент, тому що він має за задачу підкреслювати літургію і зміцнювати спів людей, щоб в урочистий спосіб люди могли переживати час літургії. Сам костел побудований у 1763 році. Тут працював та одружувався скульптор Георг Пінзель. Є збережені скульптури його авторства, розповідає Віктор Гребеньовський. Сам костел – це є архітектурне диво, в якому поєдналися і архітектура, і музика. Архітектори дійсно зробили для нас дуже великий подарунок тим, що він ідеально підстосований до того, щоби тут в ньому лунала музика. Новопридбаний орган планують використовувати під час концертів духовної музики, а також навчати грати на ньому дітей із музичних шкіл, каже Віктор Гребеньовський. Грати на органі у костел приходить Рената Мартиновська. Каже, звикає до нового інструменту. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.